Плакала вся громада. У меліоративному на Дніпропетровщині попрощалися з холодноярцем Олександром Грибановим. Траурна церемонія прийшла на центральній площі селища. Боєць 93-ї окремої механізованої бригади загинув під Ізюмом, звільняючи рідну землю від російських окупантів. Зв'язок з військовим зник ще 17 квітня, проте до останнього у рідних, друзів та побратимів жевріла надія. Йти захищати Україну Олександр Грибанов вирішив миттєво. Зателефонував дружині з військкомату і поставив її перед фактом. «Я колишній військовий, я маю». Він боронив країну у складі героїчної 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Холодноярці відправили на концерт до Кобзона багато рашистів та знищили чимало техніки окупанта. Але й самі платять високу ціну, віддаючи за свободу рідної землі своє життя. Загинув на бойовому посту і Олександр Грибанов. Ніякі слова не замінять, зрозуміло, матері сина, жінці, чоловіка, дітям батька. Але я впевнений сьогодні, що ми діждемось той час, а він настане обов'язково, коли ми переможемо, коли агресор буде відповідати за той злочин, який він наніс нашій українській державі. Друзі та однокласники розповідають, останню звістку від Олександра отримали з-під Ізюма на Харківщині. 17 квітня зв'язок із ним перервався. Лише кілька днів тому дізналися, побратими-холодноярці 3 дні не могли забрати його тіло через щільні обстріли. А рідні та друзі увесь цей час жили надією, може поранений чи розбився телефон. Обіцяв розказати, як освобождав. Ахтырка, Тростянец, Сумы. Не успел. Провести героя в останній путь прийшла вся громада – рідні, друзі, однокласники та побратими. І навіть чоловіки не стримували сліз. Люди зізнаються, їм важко підібрати слова. Олександр Грибанов був світлою і доброю людиною з великим серцем. Він був вірним другом, гарним сім'янином та турботливим татом. Мав багато планів, але не судилося. Санька, ну ми по-другому його не називаємо, ми називали його завжди, і так у нас сенсу, Санька Грибанов. Він був чоловік мир, чоловік душа. Коли узнала эту весть позавчера, ну просто до последнего я созвонилась с нашими одноклассниками, с друзьями, спрашивала, говорю, может быть, это неправда. Ну, хотелось до последнего, чтобы это была ошибка. Невимовний біль – так присутні на прощанні описували свої відчуття. Піщанська громада проводжала свого героя Олександра Грибанова на колінах. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».